Увечері 6 липня в Ізмаїлі на березі Дунаю, на території, прилеглі до Діорами, зібралися городяни та гості краю, аби відзначити разом яскраве і барвисте свято в ніч на Івана Купала. Організували це дивовижне, повне таїнства дійство учасниці жіночого вокального ансамблю «Мелодії Дунаю». Їм допомогли мер та співробітники відділу культури міськради. Сьогодні прекрасний повод вместе зібратися, одягнути всім ізмаїльчанам, відпраздити Івана Купала. Отпустить вінки в Дунай, загадають желання і хорошо віддихнути. З праздником бажаємо змінчання. Програма вечора була досить різноманітною. Діти із задоволенням приймали участь у веселих конкурсах та отримували подарунки. Дівчата плели купальські віночки з різних трав та квітів. Дорогі наші змінчані, гості міста, всі присутні, сьогоднішній прекрасний праздник Івана Купала продовжується. В этом году мы празднуем 7-й год, то есть традиция продолжается. Праздник набирает обороты, людям нравится, люди отдыхают. Это праздник магический, люди загадывают желания, пускают веночки. Проводим мастер-класс, чудесный концерт. Я благодарю всех участников, всех присутствующих за сегодняшнее мероприятие, потому что, конечно, мы организаторы, но без поддержки праздника этого бы не состоялось. На сцені перед діорамою виступали ізмаїльські таланти, а також запрошені артисти, фіналісти шоу «Ліга сміха», команда «Стояновка». Підпівали, спасибо за уваження, спасибо. На Кленовій алеї було розгорнуто виставку-продаж виробів декоративно-прикладного мистецтва, які виготовили ізмаїльські майстри з клубів «Фантазія», «Талант», «Бусинка» та інші. Сьогодні прекрасний день. Всіх поздравляю з праздником Івана Купала. Люди очень веселые, настроенные на праздник. Нам очень приятно. И то, что мы участвуем в выставках при этих мероприятиях, нам тоже мы рады видеть людей, радовать их. И пусть будут здоровы, счастливы, мира и благоденствия. Мы уже 3 года подряд принимаем участие и очень рады, что нас все время зовут сюда, и вообще мы очень рады этому празднику. Хочу всех поздравить с праздником, с таким хорошим. И всем хорошего настроения! В заході також взяли участь ізмаїльські художники. Вони розгорнули під відкритим небом вернісаж своїх останніх робіт. Всех поздравляю, в общем-то, с Ивана Купала, с летним солнцестоянием. И, в общем-то, это как бы слияние двух половинок, мужской и женской. Мужская идет это ярило, женское идет – это вода. То есть сила огня и сила воды сливаются в единое целое. На обрядовому дереві Марена можна було зв'язати стрічку і загадати бажання. Але самим захоплюючим моментом вечора стало пускання вінків незаміжніми дівчатами на води Дунаю. За повір'ям, вони приведуть до їх судженого. Сегодня такой прекрасный праздник в нашем городе, вообще Ивана Купала. И такой же не менее прекрасный будет конкурс венков. И я сама сплела этот прекрасный венок, все такое прекрасное, и буду принимать участие. И всем желаю хорошего праздника, а девушек, которые пришли отпустить свой венок, желаю найти свою любовь. До самої ночі веселилися гості. Купальське свято в Ізмаїлі вдалося на славу. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ.